святкового дня усім присутнім. 7 грудня – прекрасне свято, День місцевого самоврядування. Згідно указу президента України, відзначається від 25 листопада 2000 року. Свято по праву пов'язується з державними святами Доби Незалежності і сприймається як дата, що є знаковою вікою установлення української держави. День місцевого самоврядування – державне свято, що підкреслює значимість цього інституту демократичного суспільства. Тож дозвольте урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування оголосити відкрите. Святковий день. Нехай до вас прилинуть привітання на крила гарних сонячних пісень. Частину радості вам подарує дитячий естрадний ансамбль Бродівської школи естетичного виховання Black and Blues Фац Валєр та українська народна пісня «Ой ти Галю», керівник Петро Грушкевич. Зустрічайте! Thank you.
Місцеве самоврядування важливе дуже є питання. Поглянь лише на мить довкола, це є земля наша чудова. Вокруг із хати ти пройди, побачиш квіти польові. Ми можемо допомогти ще більше краю засвісти. Якщо посадимо дерева, співатимуть у нас пташки. Як побудуємо дорогу, то швидше прийде допомога. Якщо збудуємо завод, роботу матиме народ. І так поволі, крок за кроком, разом і дружньо, рік за роком, ми розбудуємо свій край, хай буде з кожен він на рай. До привітального слова запрошую Бродівського міського голову Анатолія Андрійовича Белея. Дорогі бродівчани, шановні працівники місцевого самоврядування, депутати міської ради, шановні наші старости, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня місцевого самоврядування, яке сьогодні є важливою складовою народовладдя, яке є головним чинником громадянського суспільства. Працівникам місцевого самоврядування характерні це професіоналізм, відповідальність, цілеспрямованість і ініціатива. В цей святковий день хочу висловити слова вдячності усім працівникам місцевого самоврядування за їх працю, нелегку працю, яка пов'язана з громадою міста. Нехай цей святковий день буде для вас щасливим. Нехай він вам запам'ятається, тому що ви робите велику роботу. Ви робите те, щоб наше місто стало краще, розвивалося, і люди у ньому були щасливі. Нехай проста віддяка буде вам винагородою за вашу працю. Завдяки адміністративній реформі місцевого самоврядування ми вже працюємо на протязі року в новій оновленій системі місцевого самоврядування. До нашого міста Броди було приєднано 10 старостинських округів. Доєднано 50 населених пунктів. Наша громада збільшилася майже до 40 тисяч. Ми стали великою громадою, великою єдиною сім'єю. Великі покладення є на наших старостів, які мають дуже велику відповідальність і знають все, що робиться в громадах. І вони прикладають всі зусиль для того, щоб вирішити цю проблему. Сьогодні щиро хочу подякувати старостам за їх працю. Також хочу сьогодні подякувати усім депутатам міської ради за підтримку наших ініціатив, за злагоджену роботу на протязі каденції. Хочу подякувати сьогодні членам виконавчого комітету, громадським діячам за підтримку і вдосконалення наших мрій на розвиток нашої громади.
Хочу сьогодні усім вам побажати міцного здоров'я, миру, злагоди, добра, миру в ваших сім'ях і всіх земних благ вам. Зі святом вас, дорогі бродівчани! Сьогодні в цьому залі зібрались ті, хто представляє інтереси жителів у вирішенні найстанніших життєвих питань, забезпечує позитивні зміни в суспільстві, гарантує стабільний розвиток рідного краю. Мова йде про представників органів місцевого самоврядування, усіх тих, хто так чи іначе причетний до цієї роботи. Тому приймайте сьогодні найкращі привітання. Для вас ансамбль «Експресія», «Денс Паті», «Школа естетичного виховання», керівники Іванна Бойко і Ольга Хороша. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop, drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skip it up, up. Are you ready? A little party now.
окреме питання. Усіх треба вислухати, усім порадити, допомогти. І ви, працівники органів місцевого самоврядування, старайтесь виконувати усі завдання. Адже не даремно говорять, що найщасливіша людина та, яка робить інших людей щасливими. У цей святковий день свій пісенний дарунок вам засилає зразкова студія вокального мистецтва «Гал-Арт» «Жабичий хор», «Долоньки», керівник Ірина Лаврін. За вашу працю на благо розвитку нашої громади. Найщиріші вам вітання та найкращі побажання засилає зразковий художньо-просвітницький колектив «Забавлянка» «Веселі господинки», керівник Марія Ковалів. Thank you.
сьогодення ставлять перед нами завдання спільними зусиллями побудувати українську державу європейського зразка. Країна поруч з економічними реформами потребує і подальшого розвитку органів місцевого самоврядування. За такими змінами майбутнє держави переконана, що ви, працівники органів місцевого самоврядування, залишатимесь завжди мудрими, толерантними, готовими в будь-яку хвилину прийти на допомогу і разом з усією громадою, депутатами, партійними та громадськими організаціями і мирі злагоді піднімати потенціал рідного краю на вищий рівень. До привітального слова запрошую головного редактора газети «Голос Відродження», депутата міської ради Надію Забукрицьку. Шановні колеги депутати, шановні працівники виконавчого комітету, міської ради, ветерани місцевого самоврядування, шановні наші старости, от вони сидять в ряду таких чотири легені, що очі не можна відірвати, а за ними дівчата наші красуні, яких дуже багато долучається, щоб наша територіальна громада розвивалася і процвітала. Наша Бродівська громада територіальна – одна з найбільших в області. Вже міський голова говорив, це 50 населених пунктів і майже 40 тисяч населення. Але приємно те, що серед 73 громад, які є в нашій області, наша Бродівська громада займає 13 місце і сплачує ще реверсний податок у бюджет держави, тобто на розвиток ще держави. Це значить, що команда органів місцевого самоврядування територіальної громади і всі мешканці територіальної громади спільно і гарно співпрацюють на розвиток нашої громади. Я всіх вітаю з цим, бажаю успіхів, бажаю подальшої цієї співпраці. Ну, звичайно, лунають від депутатів критичні зауваження, інколи і ми зі сторінок газети теж пишемо якісь критичні зауваги, але я думаю, що це тільки на добро і на розвиток громади, тому що критика також іде на користь. Сьогодні всіх вітаю, колег-депутатів, всіх працівників, ветеранів органів місцевого самоврядування. І з нагоди свята хочу вам подарувати такі довідники з українського правопису, які вийшли ось у 21-му році, до видання яких долучається і газета «Голос Відродження», фінансово, ми є партнерами. Це довідники відомої мовознавиці на Україні, пані Марії Волощук. Один з довідників «Правильно-неправильно». Я думаю, органам місцевого, в нашій міській раді, то є дуже корисно мати такі довідники з правопису. І складні випадки правопису та відмінювання прізвищ географічних назв. Ще раз зі святом вас, здоров'я всім, кріпості, терпіння і всього найкращого. Від усього серця бажаємо тим, хто працює на благо територіальної громади, відстоює її потреби та інтереси, міцного здоров'я, щастя і непохитної віри у щасливе майбутнє рідної Бродівщини та всієї України. Свій писаний дарунок вам засилає зразкова студія вокального мистецтва «Гал-Арт», ансамбль «Фасольки», «Ми танцюємо джаз», керівник Раїса Приймак. Кожна нота на чиїсь скорбах.
щастя і здоров'я, радості багато. В цей святковий час вам хочем побажати. Щоб жили у мирі, у добрі й достатку, серце щире мали, мудрості початку. Свої вітання вам дарує викладач Бродівської школи естетичного виховання Віталій Целів. Карусель. Нашої держави неможливо без розвитку місцевого самоврядування. Ваша наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого міста. Нехай надійними супутниками вам стануть розуміння і підтримка всіх територіальних громад. Для вас зразковий хореографічний ансамбль «Вишиванка» «Внічна Івана Купала». Керівники Марія Болихівська та Олена Дудка. Oh.
Сьогоднішньої зустрічі, бо ми зібралися з нагоди вашого професійного свята – Дня місцевого самоврядування. Давайте разом переглянемо, як пройшов новий рік нової громади. Thank you.
Для вас звучав народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смихом» під керівництвом Сергія Мілютенка. А зараз просимо вашої уваги на екран. Попри морозну погоду у Бродівській міській територіальній громаді гаряча пора. Кінець року – час підведення підсумків і створення планів на рік прийдешній. А поки необхідне і бажане для втілення у 2022 році узгоджується з бюджетними можливостями, озирнемося на перший рік роботи Бродівської міської ради у територіальній громаді. Ми вступили у 2021 рік, назвавши його перехідним. І справді переходили від звичного до нового, спершу маленькими, а потім все більшими кроками. До Бродів приєдналося 50 сіл своїми унікальними локаціями і проблемними господарськими питаннями. До команди Бродівської міської ради увійшли старости, які стали надійним зв'язковим між кожним мешканцем Старостинського округу і будь-яким кабінетом міської ради. Повноваження комунальних підприємств розширилося і на сільській території. Зросла відповідальність, але й зв'язки розширилися. Мешканці громади допомагали комунальним працівникам, і ми навчалися не соромитись сказати одне одному «дякую» за допомогу у справах, які йдуть на користь нашій громаді. Служби та відділи приходили бойове злагодження у складних робочих ситуаціях і на приємних громадських заходах. Ми вболівали на загодному на змаганнях, розраджували часи дач та вирішували надзвичайні ситуації. Скандинавські потолення, які скували регіон льодом, тропічні літні зливи, що перетворювали вулиці на потічки, врожаї і неврожаї, перевіряли нас на міцність і здатність давати раду будь-яким сюрпризам. У складний час пандемії нам вдалося на високому рівні організувати процес вакцинації і дати мешканцям змогу налагоджувати звичний спосіб життя. Крім забезпечення щоденних потреб громади, цей рік запам'ятався яскравими святами. Перше зустріли Новий рік з прикрашеною живою ялинкою на площі Рино. Провели тривовий день вишиванки. Запалювали на День молоді, урочисто відзначили День незалежності та прогреміли на всю область найтеплішим фестивалем серед людяних душів на День громади та День міста. Спільно молилися біля стели Матері Божої та віддавали шану нашим героям. Ми сучасні і драйвові, відкриті до спілкування, навчаємось нового та ділимося власним досвідом. Цього року Бродівська міська територіальна громада голосно звучала і на обласному, і на всеукраїнському рівні. Ми брали участь у важливих проєктах і виходили з них з перемогою або з новим досвідом. Депутатський корпус міської ради поповнився та оновився. Право представляти інтереси мешканців нашої громади отримали озброєні досвідом, так і молоді, і натхненні депутати. Кожен пробував свої сили та брав на себе частину відповідальності за життя громади, приймаючи рішення не тільки у сесійній залі, а й поза нею. Тепер ми прямуємо до завершення 2021 року з досвідом успіхів, невдач та пошуку компромісів. Сильніші і більш об'єднані, ніж рік тому, готові до нових викликів та завдань. Адже любимо нашу громаду і тішимося кожного разу, коли вдається зробити крок вперед. У день місцевого самоврядування маємо хороший привід пригадати ключові події та моменти, подякувати Господу Богу та один одному за насичений, яскравий, успішний перший рік Бродівської громади. Сьогодні всі вітання вам в цім залі, щоб щасливі роки і надалі поспішали у двері світлиці, залишаючи радість на ваших обличчях. Бажаємо вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання крокують поруч з вами в майбуття. Для вас зразковий художньо-просвітницький колектив «Забавлятка». Українці. Керівник Марія Ковалів. Thank you.
родині, не знати горя, смутку і біди. Хай прибиває щедро вам щоднини, із сонця і вітру, із роси й води. Зі святом, з днем місцевого самоврядування, до нових зустрічей!